Економія на газових котлах, самовільне встановлення та неправильна експлуатація – це все призводить до виникнення аварійних ситуацій. З початку року у Закарпатті через ці помилки постраждало близько 16 людей. Троє загинули. Причини зараз розслідує управління Держпраці. Кажуть, люди справді, здебільшого, зовсім не знають правил безпеки. Був один дуже жахливий випадок, такий у Мукачеві на вулиці Чайковського. Сім'я з 4 чоловік потерпіла. Відвід продуктів згоряння у димовий канал виконаний гофрорукавом, що заборонено. Крім цього, цей гофрорукав був пошкоджений і також не було забезпечено відповідний повітрообмін. Мешканцям варто дотримуватись простих правил. У кожній домівці має бути сигналізація, яка фіксує витік природнього чи чадного газу. А також варто пам'ятати, де є прилади газові, там постійно потрібно провітрювати. Адже через неповне згорання природнього газу може утворитися чадний. Останній засвоюється організмом у 40 разів швидше, ніж кисень. Ольга, навіть не усвідомлюючи, жила у помешканні, де був витік газу. Відповідної сигналізації у орендованому помешканні не було, але в останній тиждень котел автоматично вимикався, а квартира наповнювалася різким запахом. Я дзвонила газовикам, вони сказали, що все нормально, все в нормі, котел працює. Зранку я прокинулась, побачила, що з нього капає вода. Я нарікала, що може статися замкнення. Одразу його вимкнула і викликала сервісний центр. Після огляду котла спеціалістом виявилося, що газовий прилад дівчини іноземного виробництва. Тиск газу був налаштований відповідно до стандартів тієї країни, де був вироблений. А в Україні норми інші. Тому через високий тиск газу, який подається в Ужгороді, котел автоматично вимикався. А ще власник орендованої квартири, скоріше за все, кожні 2 роки, як належить, не робив профілактику котла. Тому газовий прилад і вийшов із ладу. Першим ділом перевіряємо, вже як сервісанти, почував запах, перевіршу, чи ніде нема утечки. Перевіряється завжди утечка газу тільки мильним розчином. Ні в якому випадку відкритим полум'ям, запальничками, швабликами. Забороняється категорично. Виробники газових котлів в Ужгороді констатують, місцеві жителі до вибору та експлуатації котлів ставляться недостатньо серйозно. Більшість через брак коштів купують обладнання без сертифікатів та гарантій, бо вартують вони майже вдвічі дешевше. Проте спеціалісти наголошують, якісний газовий котел менше 10 тисяч гривень коштувати не може. Основою якості цього котла є декілька факторів, зокрема, комплектуючі, з яких збирається котел, умови експлуатації, тобто це якість води, якість електроенергії, а також забезпечення фільтрів на воду та стабілізаторів напруги. Електрика та вода, які ми споживаємо, вони відрізняються від встановлених норм та гостованих якихось речей. Це основні речі, які потрібно отримуватися. Та придбання якісного котла ще не гарантує безпеку. Головне у роботі – це перший запуск газу. Обирати потрібно котел, який пройшов перший запуск на підприємстві виробника та мав у сертифікаційній книжці затвердження інженера. Якщо цього не буде, витрачати час та гроші прийдеться вам. Це перевірка на міцність ізоляції. На нього подається 1,5 кВт напруга, і якщо витримує, значить котел проходить. Це перше. Друга перевірка йде вже на стенді цьому. Починається воно за допомогою прибору детектора газу. Перший пункт перевіряється на витік газу, на герметичність комунікацій. А ще спеціалісти радять обирати так звані конденсаційні котли. Це найновіші розробки. Коштують дорожче, але економніші у використанні газу. Та головне, дають мінімальні викиди у атмосферу і відповідають європейським стандартам.